Ну що, друзяки, затестимо сьогодні двох українських гігантів інструменту. Маловідомий професійний український бренд JTM і дуже відомий, розпіарений, розфуфирений український, але не професійний бренд DniproM. Товарний вигляд інструменту від JTM. Ну тут одразу, друзі, видно, що якість на вищому рівні, по типу ніби купуєш якісь там супер дорогі бренди. Все цивільно, інструкція, все гарно, запаковано чудово. Товарний вигляд інструменту DniproM. Що там пише? Купуй майстру, кайфуй. Ну якщо майстер сюди в цей пакет додавить трошки клея, то я думаю, кайфувати він точно буде. Оце, друзі, товарний вигляд. Ви собі як на ринку прибарахлилися трошечки. І маєте, тобто не розраховуйте, друзі, ні на які кейси. Ну це в подальшому відео я вам розкажу чому. Давайте порівняємо, що купувати дешевше. JTM – професійний інструмент чи домашній інструмент DniproM. JTM – 40 ньютон-метра. Дивимося, що в нас по комплекті. По комплекті в нас йде ось такий якісний кейс з міцного товстого пластику, інструкція. Зарядний пристрій JTM на 2,2 ампера, 55 Вт. Сам йде шурупокрут, ось такий, на 40 ньютон-метра. Без всякого удару, самий звичайний. І йде дві акумуляторних батареї по 2 ампера. Також батареї йдуть з показчиками заряду акумуляторів. І також йде ось така засіпка на пояс. Весь ось цей комплект професійного інструменту коштує 4200 гривень. Йдемо далі. Ситуація в DniproM трошечки краща, тому що за 2000 гривень ви можете придбати собі ось такого шурупокрута. Ну а далі, друзі, а далі що? А далі вам ще, щоб ним повноцінно користуватися, потрібно придбати ще за 1150 гривень акумуляторну батарею. Давайте зараз це все виймемо і подивимося. Ось таку акумуляторну батарею за 1150 гривень. А тобто їх потрібно купити дві. Далі, щоб ним далі повноцінно користуватися, вам потрібно ще придбати зарядний пристрій за 800 гривень. Ось такий. Ну, друзі, ви ж не будете ось так це все носити. Щоб ви не носили ось цьому пакету, в якому кайфують майстри, вам потрібен кейс. І щоб ще купити кейс, вам треба заплатити ще 500 гривень. Уявляєте? А тепер давайте порахуємо. Шурупокрут 2000 гривень, плюс батарея 1150, плюс 1150, плюс зарядний пристрій 800 гривень і плюс кейс 500 гривень. Ітого в нас виходить 5600 гривень. Ітого, друзі, ми щойно вияснили, якщо купити JTM професійний інструмент, то він буде коштувати на 1400 гривень дешевше, ніж купити непрофесійний DniproM. А далі, друзі, ще цікавіше. Шурупокрут від JTM на 75 ньютон-метра з ударом коштує 6600 гривень. Тобто, ви отримуєте повноцінну акумуляторну дрель, потужну на 75 ньютон-метра за 6600 гривень з двома акумуляторами по 3 ампер години. І також зарядний пристрій, тут 2,2 ампера, ідентично та як в тому шурупокруті. Що ж ми отримуємо, коли купуємо це в DniproM? Тобто, ми купуємо ось такого шурупокрута за 3150 гривень, акумулятор за 1860 гривень, а їх треба два. І зарядний пристрій за 800 гривень. Ну і ще кейс, друзі, за тих же самих 500 гривень. Шурупокрут 3150 плюс 1860 акумулятор плюс 1860 ще один плюс зарядний пристрій 800 і плюс кейс 500 гривень. Ітого, друзі, DniproM стає 8170 гривень. А тепер віднімемо вартість JTM 6600 гривень. Ітого, якщо ми купимо JTM, то вийде в нас 1570 гривень економії.
А тепер давайте вияснимо, в чому ж тут економія в 1500 гривень. Ви мені скажете, що в Дніпро-М безкоштовний сервіс і 3 роки гарантії. В GTM також безкоштовний сервіс і 3 роки гарантії. Але ви скажете, що в Дніпро-М є сервіс в кожному місці. В GTM немає сервісів в кожному місці, тому що професійний інструмент не настільки часто ламається, як Дніпро-М домашній інструмент. Пояснюю, чому Дніпро-М вигідно тримати сервісні центри в кожному місці. Він працює з партнерами. Тобто, якщо на Україну заходить якийсь китайський бренд, візьмемо, наприклад, APRO, і в нього немає сервісних центрів в кожному місці, то Дніпро-М автоматично стає партнером і виконує сервісний ремонт в кожному місці. Тобто, в нього може бути багато партнерів, і він буде виконувати гарантійний ремонт того чи іншого інструменту. Тому, друзі, якщо ви приносите свій шурупокрут по гарантійному ремонту і вам морочать голову там тиждень-два, його ремонтують, то знайте, що в першу чергу будуть робити не ваш інструмент, який по гарантії, а будуть робити інструмент партнерів. Це все Китай. Так, друзі, майже весь інструмент виготовляється в Китаї. Навіть якщо ви там візьмете відомих брендів DeWalt, Makita, це також все Китай. Просто в чому різниця? Є якісний Китай і є неякісний Китай. Наприклад, якщо ми подивимося, як зібраний шурупокрут від Дніпро-М, то що ми бачимо? Ми бачимо, що є в нас ось такі зазори, щілини на корпусі, то, що ручка вона не вся в гумі, а тільки ось ця частина і ось це, а це все пластик. Якщо ми звернемо увагу, як виготовлений GTM, то тут немає жодних щілин, зазорів, все по типу воно дуже гарно, вся ручка йде абсолютно в гумі, крім ось цього, де воно червоне, це не гума. І якщо звернути на сам патрон, то що ми бачимо? Давайте ось тако, щоб вам було видно. Гляньте, який він в Дніпро-М. Тонесенький метал, а який масивний і товстий в GTM. Щоб ви собі розуміли, в чому якість відрізняється в професійному інструменті і звичайний домашній одноразовий, який з сервіса просто не вилазить. Хто підписаний на мене вже декілька років, то вони знають, що я шукаю правду і я її обов'язково знайду. Тому мені важливо вияснити, чому цей шурупокрут має функцію удару більш потужніший і коштує дешевше, а цей не має тих функцій, він значно слабший і коштує дорожче. За що ми маємо платити ось такі великі гроші? Тому я спеціально, друзі, для вас купив однакові шурупокрути, ось цих два безщіткових і ось цих два щіткових шурупокрута з однаковою потужністю в 40 ньютон-метра, щоб зробити максимально правдивий і чесний тест на однакових акумуляторах і подивитися, на що вони здатні до того часу, поки якийсь з них не відправиться в сервіс. Но це вже, друзі, буде окрема історія, як мені партнери Дніпро-М будуть виконувати ремонт шурупокрута. Так що стежте, підписуйтеся, і наступна частина буде, ну, дуже-дуже потужна, друзі.